найдонеший ведмедик у світі. Санта йде! Маєш особливе побажання? Одне маю. Та чи не запізно? О! Святкові пригоди Тедді. Колесо бажань, крутись! Всього монетка за щасливий квиток. Вона тебе помітила. Що? Мамо! Ти був найкращий ведмедик у світі. А ще він живий. Я створений для великих справ, тож хто б мене не виграв, він має бути багатим. Та ти ж просто м'яка іграшка. Квиток, будь ласка. А де ведмедик? Його вже забрав один чоловік. Що? Ні! Агов, є тут хто? Ходи сюди, обіймашки. А вибач, Бола. А я Тедді. Досить вигадувати, що все довкола живе. Це чесно-чесно, більше ніколи не буде вигадувати. М'які іграшки роблять для обіймів. Що таке обійми? Ну, а ти хіба не знаєш? Це ж Тедді, я мушу його забрати. Ти що, його вкрадеш? Тихо. Тихенько, ховаємось. Треба мислити творчо. Чудова ідея. А то ж у цій голові не замавата. Як гадаєш, де він зараз? Не знаю. Сподіваюсь, він щасливий в новому домі. Надто високо. Та не так же й високо. Ось дивися. Ну гаразд, ти йди перший. Добре. Воля або смерть. Пригоди Тедді. То ось що таке обійми? Так, це вони. Не всі ведмеді взимку сплять. У кінотеатрах з 12 січня.